Всім привіт! Вітаю вас на каналі VEC.UA. Ми продовжуємо знайомитись з програмою Revit та пізнавати світ BIM. Тема сьогоднішнього відео – основні поняття роботи Revit. У цьому відео я розповім вам про основні принципи роботи Revit, розповім, як можна взаємодіяти з елементами та як елементи взаємодіють між собою. І перше, з чого ми почнемо, це сімейства. Сімейства – це базові елементи, з яких ми будемо створювати нашу цифрову модель. Сімейства можуть бути як 3D-об'єктами, тобто об'ємними елементами, такі як стіни, стелі, вікна, двері і таке інше, так і 2D-елементами, тобто анотаціями. На прикладі моделі ми з вами розглянемо, як можна з ними працювати та які взагалі бувають типи сімейств. Системні сімейства – це елементи, які вже присутні в моделі після її створення, і взаємодія з ними є обмеженою. Приклади системних сімейств можна переглянути в моделі, яка була створена без шаблону. Я її вже створив. Давайте відразу розкриємо список і переглянемо всі ці наші системні сімейства. Це у нас тут кабельні лотки, стелі, кондуїти, труби, повітропроводи, сходи і таке інше. Що ж ми з ними, власне, можемо робити? А можемо ми робити з ними наступне. Давайте відкриємо, для прикладу, панельку архітектуру, так? Намалюємо нашу стіну. І, власне, що ми можемо? Ми можемо міняти тут рівень прив'язки, офсет, тобто зміщення від рівня, для прикладу, можемо вписати якісь параметри, висоту, власне, стіни. Все це буде змінюватися. Так. Головна відмінність від завантажуваних – це те, що системні сімейства не можна редагувати в редакторі сімейств. Що це за редактор, ми розглянемо на прикладі завантажуваних сімейств. Давайте ми поки що цю стіну видалимо і завантажимо якесь сімейство. Давайте перейдемо на вкладку «Системи», так, і панелька «Electrical». Нас буде цікавити фітинг для кабельного лотка. Натискаємо на цю кнопочку. І бачимо, що Revit каже, що в нас немає жодного сімейства такої категорії. Натискаємо «Yes». Таким чином ми підтверджуємо те, що ми хочемо відкрити файловий провідник і завантажити це сімейство. Так, в більшості з вас файловий провідник, це віконце, буде мати такий вигляд. Так, тобто відкриється стандартна бібліотека Autodesk, стандартна бібліотека Revit. І наступним нашим пунктом треба буде знайти, власне, де ці фітинги знаходяться. Знаходяться вони в папці Cable Tray, фітинги, і оберемо, який фітинг нам треба завантажити. Зараз немає різниці, вибираємо будь-який. Виберемо ось Ladder Horizontal Band, натискаємо Open. Так, і сімейство в нас, власне, завантажилось. Тепер ми можемо його вставити в будь-яке місце, куди нам буде зручніше. Можемо вставити декілька. Так, якщо ж, для прикладу, у вас, може, сімейство вставилось, але не відображається взагалі, перевірте, будь ласка, View Range. Що це таке, ми ще з ним попрацюємо. Ці налаштування знаходяться у вікні властивостей. Так, ось наш View Range. Натиснемо на кнопочку Edit. І змінимо деякі тут параметри. Біля параметру Top поставимо в випадаючому списку Unlimited. Bottom аналогічно. І в самому низу Level знову Unlimited. Натискаємо ОК. Так, добре. Що ж, як ми бачимо, наші сімейства якось неправильно відображаються. Точніше, вони правильно відображаються, тому що в наш робочий простір відображається при низькому рівні деталізації. Змінимо його на високий. І все. Наші сімейства тепер відображаються як в житті. Так, як ми з ними, в принципі, можемо взаємодіяти? Ми можемо змінити тут ширину, так, висоту. Давайте це ще й відкриємо в 3D. Змінимо знову ж таки на високий рівень деталізації. Так, тут також щось можемо змінити. Все це буде змінюватися. Це, власне, взаємодія з параметрами. Але що ж це за такий редактор сімейств? Так? Якщо, для прикладу, ми зараз намалюємо пряму ділянку кабельного лотка, отаким чином, так? І тепер натиснемо, натиснемо в Project Browser. У нас тут з'явилася нова категорія фітинги для Cable Tray.
ми можемо, в принципі, натиснути на назву типу. Оце в нас назва типу. Натиснемо, і тут є така кнопочка, як Edit. Якщо ми натиснемо на цю кнопочку Edit, відкриється умовний редактор сімейства. Назвемо його так і будемо ним користуватися для навчальних цілей. Будемо користуватися цим висловом. Як ще можна відкрити умовний редактор сімейств? Ми можемо просто 2 рази клацнути на сімейство. Але якщо ми спробуємо зробити ті ж самі маніпуляції з кабельним лотком, так, з прямою ділянкою кабельного лотка, у нас нічого не вийде. Я натискаю, нічого не відбувається. Відповідно, якщо я натисну правою по типу кабельних лотків, в мене навіть немає цієї функції. Зрозуміло вже тепер чого, тому що це системні сімейства. Так, власне, перейдемо у вікно редактора сімейства і побачимо, що в нас тут є деякі функції, якими ми можемо користуватися для редагування чи створення сімейства. Також, якщо ми натиснемо на цю кнопочку, відкриються параметри сімейства. Як ми бачимо, ми можемо створювати нові, редагувати вже існуючі, ну і таке інше. Після того, як ми зробили всі необхідні зміни, ми можемо завантажити це сімейство до проєкту. Що ж, з сімействами поки що все. Більш детально ми з ними познайомимося в наступних відео. А зараз переходимо до параметрів. Як ми всі знаємо, параметри є невід'ємною частиною будь-якої програми. І Revit не виключення. У Revit існує 2 категорії параметрів – системні та користувацькі. Різниця між ними полягає у тому, що в системних параметрах ми можемо змінювати лише величину цих параметрів, а користувацькі ми можемо створювати та налаштовувати самостійно. Давайте на прикладі моделі познайомимося з ними детальніше. Розглянемо на прикладі, як можна взаємодіяти з системними параметрами, як можна створювати користувацькі параметри та в чому їх різниця. Так, в принципі, в нас тут вже є деякі елементи. Давайте відкриємо перший поверх, закриємо всі непотрібні нам види і видалимо всі непотрібні нам елементи. Так, з кабельним лотком ми будемо працювати. Зараз ми трошки його налаштуємо, додамо горизонтальний фітинг, горизонтальний поворот. Окей. Так, домалюємо ще трошки наших кабельних лотків. Так, і давайте ще якийсь намалюємо якось так. Для прикладу. Так, змінимо параметри. Ми вже з ними вміємо взаємодіяти. Також зараз коротенький такий лайфхак, як швиденько вибрати всі ці елементи. Наводимо курсор мишки на один з елементів і натискаємо Tab. Таким чином ми зможемо обрати всі елементи, які зв'язані між собою. І давайте тут також щось ми там змінимо. Зробимо його трошки ущим, вищим. Так, добренько. З цим зрозуміло. Що ж, перейдемо тепер безпосередньо до параметрів. Є в нас кабельні лотки, і нам треба показати в них кількість кабелів. Якщо ми для прикладу натиснемо на один із кабельних лотків, ми побачимо власне властивості цього елементу, так, і подивимося зараз, що ж тут у нас взагалі є з параметрів. Так, в нас є якісь системні параметри, тут щось картинка, сервіс type, коментарій та марка. Але нам вони не підходять, бо нам незручно буде з ними працювати. І до того ж їх досить мало. Якщо натиснути на Edit Type, ми також тут побачимо певну кількість параметрів, але відразу скажу, що ними ми можемо користуватися лише якщо ми захочемо задати те чи інше значення для певного типу елементу. Тому нам треба створювати користувацький параметр. Як ми це можемо зробити? Відкриваємо вкладку Manage. І, власне, нам потрібна панель Settings і наступні кнопочки. Це у нас Project Parameters, Shared Parameters та Global Parameters. Почнемо з Project Parameters. Натискаємо. І, як ми бачимо, зараз у нас немає жодних параметрів проєкту. Всі параметри, які ми створили власноруч, так, користувацькі параметри, вони будуть відображатися у цьому вікні.
Тому натискаємо Add. Відкривається вікно налаштувань і будемо йти згори донизу і по черзі розбирати кожен з цих пунктів. Перше, це в нас тип параметру. Project параметр чи shared параметр. Параметр проєкту чи спільний параметр. Але давайте так, відразу я їх буду називати англійською мовою, щоб було більш зрозуміліше. Project параметр, shared параметр. Зупинимося на project параметрі. Як ми бачимо, Revit нам пише, що цей project параметр буде з'являтися в специфікаціях, але ми не зможемо додати марку чи тег для цього параметру. Давайте створимо унікальний параметр, який буде відображати унікальний номер кабельного лотка. Назвемо його ID. Так? Дисципліна. Дисципліна, власне, ми можемо обрати тип дисципліни, до якої буде належати цей параметр. Ми поки що залишаємо загально. Вибираємо тип параметра, тобто, що ми будемо записувати, вносити в цей параметр. Текст, якесь число, довжину, площу і таке інше. Відповідно, якщо ми оберемо довжину, то ми вже не зможемо в цей параметр вписати якийсь текст. Давайте для прикладу щось таке зробимо. Зараз поки натиснемо, давайте все-таки оберемо текст. А потім вже як створимо ще якийсь параметр і проглянемо, чи зможемо ми в нього вписати неправильні одиниці, неправильні символи. Так, обираємо тип параметру текст і групу параметрів. Група параметрів – це за що вона відповідає? Вона відповідає за групування параметрів. Тобто, якщо ми звернемо увагу на вікно властивостей тут зліва, ми бачимо, що в нас тут є група параметрів Graphics, група параметрів Underlay, Extends і таке інше. Ми оберемо текст. Так, далі ми переходимо до правої частинки. Тип та інстанс. У нас параметр може працювати по типу і може працювати по інстансу, це по екземпляру. Давайте відразу виберемо інстанс. І наступна група параметрів, поки ми до неї не будемо приходити, власне, вона буде працювати в тому випадку, коли ми будемо групувати елементи, тобто створювати групу елементів. Зараз вона нас не цікавить. Наступне, що ми розглянемо, категорії. Після того, як ми вже налаштували наш параметр, він майже готовий, залишилося Revit показати, до яких категорій елементів буде цей параметр застосовуватись. Так, як ми вже сказали, що цей параметр буде працювати з кабельними лотками, відповідно, ми це й обираємо. Ми обираємо Cable Tray. Так, це в нас, відповідно, категорія, яка відповідає за прямі ділянки кабельного лотка. І Cable Tray Fitting. І натискаємо ОК. ОК, і тут ОК. Так, якщо я обираю пряму ділянку, наш Cable Tray, ось наша категорія, ми бачимо, що тут у нас з'явилась нова категорія параметрів – текст. І в нас з'явився цей параметр ID. Вибираємо наш фітинг, і в нас тут є ID. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. Хочу звернути увагу на такий момент, коли ми з вами, власне, створювали цей параметр. Так, давайте відразу його відкриємо, натиснемо Modify. Хочу звернути увагу на тип та інстанс параметр. Що це таке? Більш детально зараз розглянемо. Інстанс – це, як я вже сказав, параметр екземпляру. Що це значить? Якщо я впишу зараз сюди, для прикладу, одиничку, так, а потім, навіть не треба буде створювати, я просто оберу сусідній елемент. Як ви бачите, тут параметр не додався, так? Тобто це параметр екземпляру. Якщо ж, для прикладу, я зараз, давайте створимо ще один якийсь параметр. Project параметр, add. Я напишу так, ID, type. Project по типу, обираємо текст, дисципліну залишаємо і обираємо наш conduit fitting. Ой, не conduit fitting, вибачаюсь, вибираємо Cable Tray та Cable Tray Fitting. Окей. Окей. Так. По-перше, як ми бачимо, цей параметр не відображається в вікні властивостей.
Чому? Тому що в вікні властивостей відображаються лише параметри екземпляру. Тому, щоб взаємодіяти з параметрами типу, нам треба перейти на власне відкрите вікно налаштування параметрів типу, натискаємо на кнопочку Edit Type. І дивимось, в нас з'явилась нова категорія Text ID Type. Відповідно, якщо я сюди впишу, давайте впишемо 3 нулі і щось напишемо там, текст якийсь, type. Так як ми задавали тип цього параметру як текст. Натискаємо ОК. І відповідно я зараз оберу навіть цей елемент, натискаю Edit Type. І як ми бачимо, наш параметр застосувався, наше значення параметру застосувалося для всіх типів. Тип, на прикладі кабельного лотка, можна змінювати ось тут. В цьому вікні, або ж напряму через вікно властивостей. Якщо я зараз виберу інший тип і відкрию налаштування, як ми бачимо, цей параметр вже пустий, тому що параметр по типу працює лише з певним типом. Так. Я думаю, поки що з цим зрозуміло. Давайте повернемося на крок назад. Так, цей параметр ми вже створили. Якщо ж, для прикладу, нам треба його якось змінити, ми можемо зайти в Project Parameters, ID, Modify. І що ми можемо змінити? Ми можемо змінити, відредагувати цей параметр наступним чином. Ми можемо змінити групу параметрів. Тобто давайте з текста перенесемо його в дату. Так? І обрати додаткову категорію. Все інше ми змінювати не можемо. І якщо ж ми спочатку створили Project параметр, а потім подумали, що краще створити Shared параметр, то доведеться видалити параметр повністю. Звертаю увагу на те, що коли ви видаляєте параметр, видаляються і величини параметрів. Тому будьте обережні з цим. Так, як я вже сказав, видалити і створити заново. Так, ми дату тут змінили, натискаємо ОК. ОК. І тепер дивимось. Ага, ось наш параметр вже в даті. Я думаю, з цим зрозуміло. Так, унікальний номер для кабельного лотка ми створили. Так, давайте відразу його і застосуємо для всіх наших елементів. Так, я вибираю всі наші елементи і задаю ID як 1. Це в нас буде елементи під номером 1, а цей буде елемент під номером 2. Чудово. Наступне, що ми з вами розглянемо, точніше, наступний параметр, який ми створимо, це кількість кабелів. Параметр. Але на цей раз ми вже створимо його як shared параметр. Обираємо shared параметр. І в нас тепер доступна ось така кнопочка. Натискаємо Select. Відкривається вікно shared параметрів, і, скоріше за все, у всіх нас воно буде пусте. І що ж тепер робити, як тут що додати? Давайте поки що це закриємо і перейдемо безпосередньо до цього вікна shared параметри. Це в нас параметри, спільні параметри. Що це за параметри? Якщо ми відкриємо, знову ж таки, це вікно з Project параметрами, так, і або створимо, або модифікуємо, нам головне, щоб відкрилось вікно властивостей параметру. Ми можемо почитати, що shared параметри можуть бути передані для декількох параметрів, для декількох проєктів або ж сімейств, можуть експортуватися і можуть з'являтися і в специфікаціях, і в тегах або ж в марках. Відповідно, shared параметри дуже гнучкі. І більшість, за моєї практики, всі параметри користувацькі, які ми використовуємо, є саме shared параметри, бо вони універсальні. Тож, давайте, власне, і створимо shared параметри. Створюються вони трошки інакше. Перш ніж створити shared параметри, треба створити файлик, в якому вони будуть зберігатися. Натискаємо shared параметри. Скоріше за все, у вас тут нічого не буде, цей шлях буде пустий. Вам треба натиснути Browse і або ж обрати
файл з цими параметрами, якщо ви вже з ними знайомі, або ж натиснути на кнопочку Create. Create і обрати назву файлу, вписати і натиснути Save. Так, після того, як ви все це зробили, у вас, власне, буде вікно відображатись так, як у мене. Наступне, що ми створимо, це групу параметрів. Тобто групу, в яку ми будемо зберігати наші параметри. Натискаємо New. Так як це будуть кабельні лотки, так і назвемо. Окей. Далі ми можемо створювати наш параметр. У нас стала активна ця кнопка, натискаємо New. І тепер вписуємо назву параметру. Так як я сказав, що цей параметр буде відповідати за кількість кабелів, тому називаємо його відповідно. Number of cables. Дисципліна вже нам відома. Обираємо звичайну, загальну і тип параметру. Обираємо текст. Натискаємо ОК. Все. Параметр наш готовий. Залишилося його лише додати до проєкту. Тут натискаємо ОК. Так. Знову переходимо в Project Parameters, натискаємо Add і додаємо Shared параметр. Відповідно, натискаємо кнопочку навпроти Shared параметру, натискаємо Select. Так, і в нас тут вже є наша група, яку ми створили. І вибираємо параметр. Так, якщо натиснути Edit, відкриється вікно редагування Shared параметрів. Цікаво, що ж ми зможемо відредагувати? А, власне, нічого. Ми можемо лише переглянути властивості і перемістити в іншу групу. І все. Ми можемо перейменувати групу, але параметр ми не можемо ні перейменувати, ні відредагувати. Відповідно, звертайте увагу, коли створюєте shared параметр, відразу давайте йому правильну назву, тому що потім, якщо вам треба його перейменувати, вам доведеться його видалити повністю. За аналогією, як і зі звичайним project параметром. Так, тому це закриваємо. Давайте це закриємо, повторимо наш крок. Виберемо Select, вибираємо Number of Cables, натискаємо ОК. Так як в нас, в принципі, є ось наш один кабельний лоток, так, який йде, відповідно, тут буде своя кількість елементів, а в цьому буде своя кількість елементів, точніше наших кабелів. Відповідно, нам треба застосовувати параметр екземпляру, instance. Так, група. Також давайте ми виберемо групу параметрів таку ж саму, як з унікальним номером, дату. Дисципліна та тип параметрів підтягуються автоматично. Залишилось що? Залишилась категорія. Cable Tray, Cable Tray Feeding. Окей. Окей. Так, перевіряємо. Так. Все є. Давайте відразу задамо якусь певну кількість. Там 12. Тут, відповідно, зробимо 20. Так. Зі створенням параметрів, я думаю, зрозуміло. Власне, ви можете за аналогією створювати параметри для будь-яких категорій сімейств, для будь-яких категорій елементів. Але звертаю увагу на те, що краще користуватися саме shared параметрами, а не project параметрами. Давайте відразу і перевіримо ось цю різницю, власне, зі специфікаціями та з тегами. Створимо якусь специфікацію. Щоб створити специфікацію, можна натиснути на специфікації в Project браузері, натиснути праву кнопочку New Schedules Quantities і натиснути, власне, на цей пункт. Або ж вже на знайомій вкладці View в нас є Schedules кнопочка, це наші специфікації, і обрати верхній пункт. Так, нам, відповідно, треба кабельні лотки, Cable Trays, фітинги нам поки не треба, це нам для навчання. І так, власне, відкривається вікно налаштування специфікацій, ми зараз трошки по ньому пройдемось. Так, нам перше треба наш унікальний номер ID, так, і Number of Cables. От. Натискаємо ОК, і як ми бачимо, в специфікації все зібралось.
У нас відображається і ID, це наш project параметр, і number of cables – це наш shared параметр. Ну, власне, Revit все правильно сказав. Якщо ми тут переглянемо, відповідно, всі ці два параметри відображаються в специфікації. Але що бути з тегами? Давайте перевіримо. Якщо я хочу створити тег, теги в нас також це унікальне сімейство. Тому ми зараз це зробимо. Більш детально вже познайомимось в наступних відео. Так, відкриваються, і нам треба... Цікаво, чи є в нас тут? Немає. Але ми зараз створимо. Можливо, я зараз буду робити це зашвидко і натискати якісь незрозумілі комбінації кнопок, але ми з вами про це ще поговоримо. Обираємо Cable Tray Tag. Це я задаю категорію тегу, з яким він буде працювати. І давайте задамо label. Так. Тут відкривається в нас вікно з параметрами, які я можу використовувати, щоб виносити їх в марці, в нашому тегу. Як ми бачимо, ID немає. Але в нас є тут ще така кнопочка, як додати параметр. Давайте натиснемо. І як ми бачимо, ми можемо в тег додати лише shared параметри. Тобто, я зараз можу натиснути Select і обрати саме кількість кабелів. Давайте я зараз і виберу. Окей. Вона тут з'явилася. Відповідно, ID, той параметр, який в нас project параметр, він тут не буде відображатися. Тому що так вже працює Revit. Натискаємо ОК. Так, ось наш лейбл, так званий лейбл додався. Завантажимо в проєкт. Ну і перевіряємо. Як бачимо, наша марка, наш тег працює, відображає кількість кабелів. Якщо я зараз щось зміню, відповідно, все буде змінюватись. Так, з цим зрозуміло. Різниця між shared параметрами та project параметрами, я думаю, зрозуміла. Наступне, що ми розглянемо, це global параметри. Це, як ми можемо з назви зрозуміти, глобальні параметри. Тобто параметр, який буде керувати, скоріше за все, іншими параметрами. Давайте виберемо цей наш центральний Cable Tray і звернемо увагу на те, що наші користувацькі параметри, які ми додали, ID та Number of Cables, в них є такі кнопочки. Якщо ми на них наведемо, ми побачимо, що їх можна зв'язати з глобальними параметрами. Давайте зараз зв'яжемо. Давайте зв'яжемо кількість кабелів. Натискаємо. Так, ми можемо знову створити параметр. Створити глобальний параметр. Давайте назвемо його Global. Перепишемо назву з попереднього параметру. Так, текст. Групу, власне, тут можна брати будь-яку. Давайте я взагалі виберу таку групу. Вона ні на що не буде впливати у вікні властивостей, а вона лише буде впливати на групування параметрів у вікні глобальних параметрів. Якщо я зашвидко це зробив, я зараз повторю. Відкриваємо вкладку Manage, панелька Global Parameters. І, власне, ось наші параметри. Що ж, як воно це працює? Якщо я, для прикладу, в глобальних параметрах зміню кількість кабелів на 16, відповідно, все зміниться тут. Глобальним параметром зручно користуватися, коли в нас буде декілька, для прикладу, елементів. Давайте ми їх зараз створимо. Так? І ми знаємо, що всі ці елементи будуть однакові. Тобто якась величина, якийсь параметр буде однаковий для всіх. Незалежно від того, в якій кімнаті там знаходяться ці елементи, чи в якому місці, на якому поверсі. Для прикладу, я зараз вам показую на кількості кабелів. Відповідно, у всіх цих елементів, які я створив, так,
у них скрізь у всіх буде однакова кількість кабелів. Відповідно, якщо я знову перейду до Global параметрів, зміню на 20, все скрізь зміниться. В чому ця перевага? Тим, що ми незалежно від кількості елементів можемо змінити зараз всі ці параметри через одну функцію. Якщо ж ми це будемо робити з кожним елементом, звичайно, це все буде довго. Тому є сенс за необхідності зв'язувати параметри, наші shared параметри або ж project параметри з global параметрами. Так, і останнє, що залишилося щодо параметрів, це створити параметр, задати йому, для прикладу, тип параметру довжину, так, і спробувати вписати неправильну величину. Project параметр, давайте створимо, для прикладу, назвемо це length. Виберемо тип параметру довжина, групу дату задамо. Давайте, де наша дата, без різниці інстанс чи тип. Кабельні лотки наші обираємо в категоріях і натискаємо ОК. Так, обираємо будь-який length. Тобто, якщо я впишу цифри, так, відповідно, Revit переведе їх в ту довжину, яка використовується нашим проєктом. Відповідно, цей параметр буде орієнтуватися на наші налаштування проєкту Project Units. Як ми бачимо, тут зараз імперська система вимірювання. Давайте можемо змінити її на метричну. Натискаємо, як бачимо, все змінилось. Так. Але якщо я спробую вписати щось для прикладу текстом, відповідно буде помилка. Ця помилка з'явилась, тому що я в параметр з типом довжина вніс значення типу текст. Ось і все. Відповідно, якщо ви таке що зробили, вам треба повернутися до налаштувань і, відповідно, як я вже казав, видалити цей параметр і створити його заново. Тобто, якщо я навіть продемонструємо зараз так, як я вже казав, що коли ми видаляємо, видаляється і величина. Тобто я натискаю Project Parameter, Remove, Yes, створюю новий, Length, Instance і задаю тут текст, і групу задаю Data. Натискаю, так, зараз обираю Cable Tray, фітинги, натискаю ОК, і перевіряю. Як бачимо, так, все стерлось. Тому будьте обережними. Після того, як ми з вами розглянули процес створення та налаштування параметрів, ми з вами можемо перейти до наступної теми. Це взаємодія елементів між собою. Почнемо з прив'язки елементів до рівнів. Як я вже казав в попередніх відеоуроках, всі елементи прив'язуються до рівнів. Давайте зараз це розглянемо більш детально. Для прикладу, створимо якийсь розріз, так, щоб нам було видно всі рівні. Перейдемо до нього. Так, зараз це вимкнемо. Розтягнемо наш рівень. Так, як бачите, я працюю в проєкті без шаблону. Відповідно, мені треба зараз додати символи, які будуть показувати назву та висотну відмітку. Як бачите, це я роблю досить легко, тому що коли знаєш, відповідно, все це не забирає багато часу. Так, рівні готові. Змінимо рівень деталізації. Так, оберемо наш кабельний лоток. І що ми бачимо? Прошу звернути увагу на вікно властивостей. Нас зараз будуть цікавити ось ці параметри. Перший параметр – це у нас reference level, тобто базовий рівень, відносно якого вираховуються всі ці величини. Це у нас висота до верху кабельного лотка, далі йде до середини і до низу. Так, давайте я задам низ кабельного лотка 0. Як ми бачимо, елемент перемістився. Якщо я задам 3800, відповідно, наш кабельний лоток вже перемістився на другий поверх.
І тут, власне, перше правило. Якщо ви змінюєте висоту елементу таким чином, що він уже перейшов з одного рівня на інший, то, відповідно, треба змінювати базовий рівень. Міняємо. Чому? Тому що якщо ви будете видавати специфікації, чи відкладати якісь розміри, чи марки, все це може повпливати на якість креслень і на точність креслень. Тому завжди задавайте правильний базовий рівень. Так, це ми розглянули, власне, взаємодію елемента з одним рівнем, так? Але в нас є також елементи, які взаємодіють з двома рівнями відразу. Для прикладу, щоб це продемонструвати, ми можемо побудувати стіну. Будуємо тут де стіну. Давайте його так перемістимо, щоб вона не закривала наші кабельні лотки. Переходимо в розрізи. Так, це відразу відредагуємо. І дивимось. Ось наша стіна. Змінюємо відразу відображення для наглядності. Так, обираємо її. Давайте переглянемо властивості. І так, що в нас тут є? У нас тут є базовий рівень, так, тобто низ відносно, і верх. Низ у нас перший рівень, а верх в нас не приєднаний. Давайте поставимо up to level 2 до другого рівня. Як бачимо, елемент прив'язався до другого рівня. Якщо ж я зміню на третій, до третього. Чим це корисна властивість? Тим, що якщо я зміню висоту рівня, для прикладу, тут 7600, я поставлю 10 тисяч, елемент автоматично переміститься. Давайте змінимо на другий. Відповідно, якщо тут також щось змінюємо, все зміщається. Якщо у нас тут є, для прикладу, офсети, це зміщення відносно того чи іншого рівня. Якщо топ-офсет ми впишемо 200 мм і заміряємо відстань, давайте заміряємо. Так, оберемо Aligned 200 мм. Так, я зараз зміню на, для прикладу, 4600. Як ми бачимо, все це зберігається. Тепер давайте повернемось до нашого кабельного лотка, там, де я показував приклад, коли елемент переходить за межі того чи іншого рівня. Давайте знову ми повернемо це на перший рівень. Тут у нас відмітку задамо 4800. Для прикладу. І змінимо, так, 4800, 4600, відповідно, у нас 200 мм різниці. Якщо я зараз зміню відмітку рівня другого на 5000, то що ми бачимо? Що стіна в нас перемістилась, так, все добре, тому що верх стіни прив'язаний до правильного рівня. А кабельний лоток так і залишився на тій ж самій відмітці. А все чому? А все тому, що він прив'язаний до першого рівня. Якщо я поверну на другий рівень, як ми бачимо, Revit нам тут зробив певні розрахунки. Задамо знову ж таки якусь величину і знову змінимо висоту рівня. Все чудово. Все змінюється, все працює. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу в першу чергу. Наступне, що ми з вами розглянемо, це буде взаємодія елементів з площинами. Це досить важлива така тема. Ми зараз з вами її розглянемо, тому що в майбутньому ми будемо працювати з різними типами сімейств, які взаємодіють безпосередньо з площинами і розміщуються саме на робочу площину, і не прив'язуються, вони прив'язуються до рівня, але геометрія їх прив'язується до площини. І, власне, нам треба знати, вміти, як задати і як знайти власне робочу площину. Тому для цього давайте відкриємо наш 3D-вид. І для початку натиснемо на панель на вкладці Architecture, панелька Workplane, натиснемо на кнопочку Show. Таким чином ми візуально можемо побачити, де зараз в нас робоча площина, де вона розміщена. Більше інформації ми можемо про це дізнатися на сусідній кнопочці Set Workplane, натискаємо її. І ось тут вгорі ми бачимо
current workplane, назву робочої площини. Тобто в нас зараз робоча площина знаходиться на рівні 1. Якщо ж ми хочемо змінити її, ми можемо натиснути Pick a Plane і перемістити її. Давайте перемістимо її. Я нажав Pick a Plane і оберу робочу площину. Захочу перемістити робочу площину на поверхню стіни. Натискаю, і як ми бачимо, робоча площина перемістилась. Ми можемо візуально її збільшити, але це не впливає на її геометричний розмір, тому що, для прикладу, якщо я захочу щось намалювати, давайте на вкладці Architecture, тут знайдемо кнопочку Model Line і спробую намалювати лінію. Як ми бачимо, вона малюється на площині, на тій, яку ми задали. Навіть якщо я це не збільшую. Але якщо я збільшую, я візуально можу зрозуміти, де проходить моя робоча площина. Тож, якщо я, для прикладу, зараз знову хочу намалювати лінію, яка буде розміщена на рівні першому, то я вже так зробити не можу. У мене зараз ця лінія малюється на площині, яка знаходиться на стіні. Щоб це змінити, знову ж таки ми обираємо Set, але ми можемо обрати нове положення площини з випадаючого списку. Тут вибираємо Level 1, натискаємо ОК. Так. Таким чином, ми вже з вами трошки розібралися, як ми можемо змінювати наші робочі площини та як деякі з простеньких елементів, так, це була наша Model Line, як вона взаємодіє з площинами. Далі ми перейдемо до взаємодії елементів з видами та специфікаціями. Для цього нам треба буде перейти на план першого поверху, так, і давайте додамо ще декілька елементів. Давайте додамо якийсь. Так, в нас тут з елементів немає нічого, давайте тому додамо наші фітинги. Так? Але попередньо їх всі видалимо, щоб вони нам не заважали. І створимо їх заново. Ми можемо швидко додати будь-яке сімейство через вкладку Architecture Component. Або ж, якщо ми знаємо безпосередньо, до якої категорії це сімейство відноситься, можемо через безпосередні вкладки розбиті по категоріям. Тобто в мене є системи, я знаю, що буду додавати фітинг кабельного лотка, тому я обираю і додаю тут декілька елементів. Так. У нас є 6 таких елементів. Так? От. Давайте створимо ще одну специфікацію для фітингів кабельних лотків. Окей. Так, що нам треба буде? Нам тут треба буде, власне, назву сімейства, family and type і count. Count відповідає за кількість елементів. Додаємо, натискаємо ОК. Таким чином ми бачимо, що у нас зараз відображається, скільки у нас тут? 6 елементів. Так, давайте тепер трошки організуємо наш робочий простір. Закриємо непотрібні види. І давайте це також закриємо. І перейдемо на панельку View. У нас є тут окрема панелька з організацією робочого простору, з організацією вікон. Давайте зробимо отак. Tile View. Щоб нам зручно було переглядати зміни. Так, як же ж працюють специфікації? Специфікації збирають всі дані про елементи, які розміщені у всій моделі. Тобто специфікація пронизує наскрізь всю модель і збирає всю цю інформацію. Для прикладу, якщо я видалю зараз цей елемент, ми бачимо, що він видалився із специфікації. Власноруч я в специфікацію нічого сам не зможу додати. Тобто елемент мусить існувати фізично. Навіть якщо я зараз, давайте відкриємо наш розріз. Так, ось у нас тут десь є ці фітинги кабельних лотків. Я розміщу їх десь
на іншому рівні, так, давайте, власне, додамо поле з рівнем level. І отак зробимо. От. Ми бачимо, що специфікація зараз відображає всі елементи, так, на всіх рівнях. Відповідно, коли ми будемо працювати з кресленнями, ми, звичайно, з специфікаціями ще попрацюємо і попрацюємо досить детально. Але поки що хочу звернути увагу на те, що коли ви створюєте елементи, ви повинні розуміти, що всі елементи, які ви створили, будуть відображатися і в специфікації. Відповідно, якщо ви, для прикладу, тут щось зробили, внесли якісь зміни, так, і ви таки бачите, що цей елемент мені не потрібен, щоб він відображався на виді. Ви можете його видалити, але деякі з вас можуть його взагалі приховати. Є така функція в Revit, ось наша лампочка Hide in View. Тобто ми можемо сховати елемент на виді. Для прикладу, якщо я його сховаю, він сховався. Але в специфікації цей елемент все ще буде існувати. Тобто, якщо я зараз почну перебирати ці елементи, ви бачите, що на виді вони виділяються. От у нас є цей і ось. Ось цей елемент. Зараз він не відображається на виді, але він є в специфікації. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Це досить важливо. Особливо, коли ми далі будемо працювати з видами, розберемося, що таке підрізка видів. Ви зрозумієте, як важливо правильно її налаштовувати і приховувати елементи, якщо вам треба, звичайно, за допомогою правильних функцій. Так, що ж тепер робити? Як нам повернути цей елемент? Доволі просто. Ми можемо натиснути, ось тут знизу є також ще одна така лампочка. Тобто ми можемо переглянути всі елементи, які ми приховали. Якщо ми хочемо зробити Unhide, тобто показати їх знову, ми можемо натиснути праву кнопочку і зробити Unhide in View Elements. От таким чином. Так, це те, як взаємодіють елементи зі специфікаціями. На цьому все. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити нових уроків, залишайте ваші коментарі, діліться з нами вашими думками та ідеями щодо наступних відео, адже наша мета – бути не тільки успішними в професійному середовищі, але й також наповнювати якісним контентом україномовний YouTube. Всім дякую, ще зустрінемось!